Комісію з питань примирення та реінтеграції Донбасу пропонують створити жінки-політики. Про це говорили на з'їзді Київ Глобал Саміт, який провели в стінах парламенту. Обговорили подальші кроки з відновлення миру на Донбасі. На базі національної платформи вирішили створити комісію з цього питання і спеціальну робочу групу. Пригласили в наблюдательный совет нашей национальной платформы Киев Глобал Саммит влиятельных мужчин, экспертов, для того, чтобы создать ту критическую массу принуждения к принятию решения, чтобы развернуть такую сегодня национальную платформу диалога по примирению и по восстановлению социально-гуманитарных вопросов.